Доброго ранку, 7.30, служба новин Суспільного телебачення «Подільяцентр» розпочинає інформаційний день. Студію ведуча Світлана Поробок. За ніч на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці, М-12 Стрий-Знам'янка та в обласному центрі патрульні не виявили нетверезих водіїв, не фіксували й дорожньо-транспортних пригод, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. У Хмельницького поліцейських за ніч викликали 47 разів. Скарги містян стосувалися порушення тиші, розпиття спиртного в недозволених місцях та сімейних конфліктів. Порушень правил дорожнього руху у Хмельницькому патрульні зафіксували 24. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхімук, народилося 8 дітей – 4 хлопчики і 4 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 600 грамів. Сьогодні у зв'язку з проведенням планових робіт з технічного обслуговування не буде електропостачання на кількох вулицях в центрі міста. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світло вимкнуть з 10 до 16 години на вулицях Володимирській та Гагаріна, на провулках Маяковського, Тургенєва та Подільський. Також у зв'язку із монтажем нового обладнання в мікрорайоні Гречани світла не буде в період з 9 до 16 години на вулицях Вишнева, Леха Качинського та Транспортна. Зводити вбиральню в середмісті Хмельницького завершить наступного тижня. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Василь Новачок. За його словами, змонтовану вбиральню доправлять із Івано-Франківська. Загалом на її будівництво з міського бюджету витратили 950 тисяч гривень. Скористатися сучасним туалетом можна після оплати через купюроприймач. Вона має бути розрахована, економічно обґрунтована і затверджена рішенням виконавчого комітету. Ми зараз його встановимо, дамо в експлуатацію. Після того вона буде передана на баланс одному з комунальних підприємств, яке розрахує вартість. Василь Новачок каже, ціна послуг з кожної вбиральні становить 5 гривень, яка буде у Хмельницькому, поки невідомо. Сьогодні у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відбудеться флешмоб до Міжнародного дня музейних селфі. Про це повідомив директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. За його словами, потрібно прийти до мистецького закладу, зробити фото на фоні чи поруч з експонатом та опублікувати його у соціальних мережах з відповідним хештегом. У цей день вхід до музею безкоштовний, каже директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. Окрім музею-студії фотомистецтва, у міжнародному флешмобі бере участь і Хмельницький обласний художній музей, каже заступник директора з наукової роботи Олена Михайловська. За її словами, автор кращої світлини отримає подарунок. Сьогодні о 10-й годині у Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді розпочинається перший в 2019 році чемпіонат України з вільної боротьби. Голова Федерації спортивної боротьби в Хмельницькій області Олександр Мозолюк повідомляє, у змаганнях братимуть участь майже 250 спортсменів 2001 року народження і молодших із 22 областей України. Головний суддя чемпіонату – суддя олімпійської категорії Роман Павлов. Очікується біля 250 учасників зі всієї України. Крім нас не приймає участь Кіровоградська область. У нас не має участь Луганська область, це там, де не культивується боротьба. Ті всі області всі будуть задіяні в цьому чемпіонаті. Чемпіонат до 23 років – це є відбірковий до чемпіонату Європи. Ефір на каналі «Подільяцентр» продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося о 8-й годині.